Що трапилось, те трапилось. Ну, покарайте, готовий відсидіти. А коли що, то готовий і до вишки. Що поробиш, коли винний? Може, бо усе й влагодилось як-небудь. Усе, а як же вона? Чи не вилізе його боком ще й вона? Зона! Але куди ж йому було ще дітись опріч зони? Він охоче б залишився на хуторі у діда Карпа, якби той був далі від міліції. Дід був неговіркий, про себе не надто розповідав, але й про нього не дуже розпитував. Коли дощовитим холодним надвечір'ям солдат постукав в його ворота, відразу пустив. Мабуть, щось утямив з першого погляду, і хлопцю не треба було ні про що розказувати. Головне, не довелося обманювати, чого він не вмів з дитинства, хоча не завжди казав і правду. Але кожного разу в таких випадках було бридко самому, і він давно відчував, краще не треба, краще по щирості. Здається, він знову заснув, добирав недоспаний вночі час, коли стривожено проснувся від близьких поквапних кроків. До його йшов звідкись бомж, бо Соні ж без шапки у високо над коліна підказаних штанах. «Уставай, давай по дрова, будемо жаби смажити». «Жаб? А що такого? Смокота, я вже їв», – сказав бомж і вивалив із шапки десяток різного розміру жаб. Деякі з них одразу кинулися геть, і бомж босою ногою рішуче припиняв їхній рятівничий сприт у траві. «Куди? Куди стрибаєш? Я тобі дам утікати!» «Знаєш, – сказав він хлопцю, – то може й добре, все ж у жаби радіації менше, бо тутешні не з Чорнобиля прискакав. А риба диявол і зна, звідки пливе». Слаба ця втіха не дуже зворушила солдата, який поволі, без крихти охоти, поліз на обрив, у бір по дрова. Бомж не дурив, він справді їв жаб. Не тут у зоні, а торік, під Мінськом, коли вони удвох окупували чиюсь порожню дачу. Правда, вони тоді мали пляшку, з якої вона все смачніше і зважливіше. Його напарник Трущ, недавній доцент інституту, подав приклад цієї своєрідної закуски. Він же розповів, що десь під Полоцьком місцевий рибогосп уклав договір з французькою фірмою на поставку таких ось жаб. Весною кошелями возили в Париж на спеціально зафрахтованому для цього літаку. Французи непогано платили валютою, на яку начальник рибгоспу поставив котедж над озером і купив «Пежо». Правда, хутко згорів, а що сталося з «Пежо», доцент не знав. «Може, правда, може й плітки», – міркував бомж, але тепер перебирати не випадало. Справді, жерти дуже хортіло, як і завжди. Стримуючи гідливість, бомж ножиком випотрошив жаб'ячі внутрішні, кинув у річку. Заготовлених жаб рядком розклав на траві, декотрі ще сіпали лапками, але більшість лежали нерухомо. Солдат приніс порядний оберемок сушняку. Вони розкочегарили добре вогнище і на вигребеному з нього жару поклали плескаті жаб'ячі тушки. З проколу від вугілля потягнули незнайомим, але ніби зовсім не бридким запахом смаженого. Жаби помалу пеклися. «Не хочеш мерти, умій, падло, жерти», – сказав бомж. Ось девіз радянських бомжів. «А що є бомжі і не радянські?» – запитав солдат. «А як же? У Франції, наприклад. Називаються клошари», – доцент розказував. «А живуть, я тобі скажу, не гірше, ніж наші секретарі райкомів». «Невже?» «Правда, доцент їздив у Париж, бачив. Сплять під собором, раночком снідають в Булонському парку. Культурно так, на лавці, поставлять газетку, поставлять пляшечку чаю.
пара десятків, і тим жерти не дають. Он мусить жаб жерти, а не отруємось. Ні чорта не буде, запевнив бомж, радіація не дасть. Вона сама кого хочеш отруїть. Солдат зрозумів те, як жарт, хоч і цього разу йому було не досі до жартів. Як і завжди, він відчував себе пригніченим. Мало що його веселило чи там паче захоплювало. Те, мабуть, зауважив бомж і навмисно почав докоряти солдатові. «Ти той не кисни, молодий ще, треба легше почувати себе. Молода біда, вона, мов, пилинка, двох і нема, через місяць і не згадаєш. Ще хто знає, кому пощастить, їм там на чистій землі, чи нам тут, у зоні?» «Навряд, щоб нам», – сказав солдат. «А ось і не навряд», – загорячився бомж. «Ми тут сидимо на нікчемній землі, самі по собі, а вони там біля ядерних баз. То по кому шваркануть у першу чергу? Зметикуй. По всіх разом. А ось і неправильно. Все ж ти солдат та ще й дезертир, мабуть, славу в цьому петраєш. А я офіцер запасу, 20 років відслужив, у тому числі в ракетних військах стратегічного призначення. Зрозумів? Що тут було розуміти, думав солдат. І дурньо зрозуміло, що будуть цілити по базах. Але тих баз навколо стільки, що промаху просто не може бути. За кожним кущем база. Та й Чорнобиль не пустка. Там також залишилися реактори. Але солдат не хотів ні сперечатися з цією людиною, ні навіть обмірковувати болючу проблему. У нього свої проблеми були не менш болючі. Знову по одній, як учора підлящиків, вони почали їсти підсмажених жаб, обсмоктувати їх тонкі кісточки. Жаби загалом були дрібні, звичайно, обидва вони не наїлися, хіба що роздражнили свій зголоднілий апетит. І бомж оголосив: «Ну, здорово, проте мало. Знаєш, давай та натягай більше дров, а я знову в болото. Вже я їх наловлю». Так вони й зробили. Солдат знову поліз у бір, а бомж швидким кроком попрямував берегом річки до недалекого болота. Солдат ходив довго, забрів навіть далеко. Боровий ліс усюди вражав якоюсь трагічною красою. Сосни з тихим гулом гойдалися вгорі, свіжим листям тріпотіли під ним берізки, наче не підозрюючи, де росли. Але де на сонячних галявах вимахала якась невідома трава, ніби жито навіть з пустим колоссям, ніхто її тут не топтав, не косив, у гіллі ніде не траплялося пташок, навіть вороння і того не було видко. Одного разу тільки високо над соснами покружуляв у небі лісовий конюк і поспішно полетів кудись на захід. Чомусь йому тут не подобалося. Хоча відомо чому. Куди ж він у ліс рядовий ракетного дивізіону, що його тут чекало, скрушно думав солдат. Щоправда, потрапив не один він, тепер вони вдвох. Але бомжу що? Бомж уже старий. Своє, мабуть, віджив, попив горілки, та й жінок спізнав, а солдат навіть не встиг когось покохати, тільки примірявся до несмілого юнацького кохання. У школі з 8-го класу подобалася йому лише чернявенька веселушка Сімакова Тоня. Якось написав їй записку, що кохає і хоче зустрітись. До початку занять поклав у Тончину парту. Усі перерви, ні живий, ні мертвий, спостерігав за її обличчям, на якому, однак, не було нічого, опріч звичайної її смішливості. Тоді, підстерігши, коли вона верталася з туалету, спинився попереду і, нічого не кажучи, уперся в неї ідіотським поглядом. Вона скинула свої чорні брівки, тихо мовила одне тільки слово «дурень».
Що, либонь командири допекли? Допекли. Він не хотів нікому розповідати про свою біду і свою ганьбу. Він не хотів навіть про те думати. Гидував. Бомж, мабуть, відчувши щось у його настрої, не став допитуватись. Він уже вилазив у свої спомини. Знаєш, а я от хотів служити. Я ж технічної частини офіцер. Техніку любив. Цікава справа техніка. А яка? З цікавістю запитав солдат, згадавши свій агрегат зв'язку, з яким вони чимало помучилися на маневрах. Автомобільна. Ну, автомобільна може і нічого. Коли не псується. Псуватися все може. Треба ремонтувати. Але щоб ремонтувати, треба талант мати. Талант? А ти не знав? Думаєш, талант тільки співачкам та письменникам потрібен? І механікам так само. Я, знаєш, мав. І що ви ремонтували? За 20 літ усе перебрав. Гази, оази, мази. Які кращі? Без жодної цікавості спитався солдат. Якщо щиро, все гівно. Чому так? Бо не вміють робити. Або не хочуть. Хіба така має бути армійська автотехніка? А яка? А хоч би як в американській армії. Ми ж на курсах її вивчали. То наша від їхньої, як земля від неба. А все чому? Бо передрати по-людськи не вміють. Обов'язково спаскудять, спростять і погіршать. Як ті жигулі. Передрали в італійців і погіршили. А далі почали вдосконалювати, тобто погіршувати. Ну і довели до ручки. Автомобіль потребує ґрунтовності. Його напилком не вдосконалиш. Однак же їздять. Їздять, бо який же вибір? Москвич ще гірший, а в Запорожі це чудо технічного недбальства. Ну, а вантажені ті, що руду возять у поверх висотою. Не тільки руду возять, вони ще й наші ракетовози. Гівно також. Намучився я з ними під зав'язку на північ. Вони гарні, лише як у боксах стоять. Величезні, колеса помальовані, бампери вирівняні. Повний ажур, а ви попитайте їхніх механіків. Хоча що питатися? І вони не скажуть, вони ж підписку давали. Тому, аби рівно, чисто і гарно, як і заправка койок, вас же, напевно, здорово навчали койки заправляти. Еге, здорово, всю дорогу, з усмішкою зазначив солдат. Оце є головне, як і завжди, і ще строєва. І політзаняття, обідня з замполітом. Тепер уже буває, що і з попом. Ну, потіха, хекнув і покрутив головою бомж. Кажеш, з попом навіть? Ну, дожилася непереможна армія. Добре, що я в ній не служу. Відслужив своє. Ні, взагалі я любив техніку. Коли йде якась не в одному місці, а причина в іншому. Чи з цією електротехнікою, як наша. Знаєш, і тепер інколи двигуни сняться. А тобі що сниться? Дівки? Раптом запитав бомж. Мені? А нічого. Ну і кепсько. Значить, у тебе глуха психіка. Оглухла? Може, оглухла, а може, з такої народився, вирішив бомж, повертаючись на другий бік. Холера, щось в грудях заболіло. Але скажіть мені, чого ти цю зону в ліс? Чи більше не було куди? Значить, не було. А що батьки? Чи не знають, де син? Нема кому знати. Зрозуміло. Значить, сирота. Вгадав? Так. А що в хвості? Політика? Побутовуха? Що в нього в хвості? Політика чи побутовуха? Солдат не знав. У подібних тонкощах